приїхав з України вчатися в місто Полі. Тут якраз приїхав вчатися на міжнародні відносини, тобто на студії магістерські. Оскільки на Україні я закінчив університет, бакалаврат, право, і так як вважаю, що для саме здобуття вищої освіти за кордоном є перспективою для покращення працевлаштування в майбутньому, тому я вирішив вдосконалити свої знання і поїхати вчитися за кордон. Також це була в першу чергу пропозиція і бажання моїх батьків, які бажали, що я побачив більше світу, знайшов нових друзів, вивчив мови. Тож так, він більш готельного типу йде. Тобто це практично як готель. У нас ми маємо невелика кількість проживаючих усіх в блоці. Це досить добре, тому що є можливість і нормально повчитися, і нормально поспілкуватися. Немає там такого ні шуму, більш-менш те, що у нас спільне навчання. Умови проживання також досить нормальні. Не то, що нормально, досить навіть добрі. Тут є нормально, є десь стіл, щоб поставити ноутбуки, повчитися, і стільчики є, і ліжка добрі, нові. Інтернет високошвидкісний, так що тому я можу сказати тільки одні позитивні відгуки про ті умови, які нам надала польська сторона. Для проживання за рік, за місяць в гуртожитку коштує 330 злотих. Оплачують, так казати, я от зараз побуваю на утриманні своїх батьків, бабці, дідусі, другої бабці, дідусі, тому що, на жаль, поки ще не працюю, але маю намір на літом десь напрацювати, щоб вже собі хоч заробити невеличкі кошти заощадження на наступний навчальний рік. Щоб вже не просити від батьків, бо оскільки я вже 22 роки, я вже потрібно щось в своєму житті самому здобувати. Василь закінчив бакалаврат в Україні, а на магістратурі вчиться паралельно в обох вузах – українському і польському. До речі, так роблять багато студентів для своєрідної підстраховки. У разі, якщо по закінченню польських вишів не знайдуть роботу у Польщі, українські...